Всім доброго дня. Ось у мене тут на цьому місці росте зимовий часник. Росте він ще не перший рік, я його не видаляю. Він росте поряд з іргою, відганяє всяких непотрібних шкідників. Власне, ось часник у мене, як то кажуть, постріляв. Постріляв — це означає, що з'явився пагін круглий, і на кінці його ось така от штука. Це майбутня квітка часника. Якщо залишити все як є, то через тиждень-півтора, можливо два, часник зацвіте і перетвориться в декоративну рослину. До речі, часник цвіте дуже гарно. Власне, але я зараз ці всі стрілки позрізаю, тому що я сьогодні хочу показати вам, як з такого часника зробити дуже смачну і ароматну намазку, паштет. Ну, одним словом, як ви це назвете, немає значення. Класну штуку. Для початку ці всі пагони потрібно зрізати. Зрізати їх потрібно ножем, тому що ви так їх не виламуєте, бо вони доволі, от я зламав, але дуже міцні ці стрілки. Ну, ось я зрізав всі стрілки. Мало того, що зрізав всі стрілки, на всіх стрілках я зрізав ще ось ці майбутні квіти. Стрілки я помив, і тепер мені потрібно їх дрібно порізати. Ну, ось, власне, стрілочки часника я порізав ось так доволі дрібно. Переклав все в ось таку скляну, звичайну, півлітрову банку. Саме там я далі буду все готувати. І далі до цього часнику додається всього лише два інгредієнти. Перший інгредієнт – це сіль. Сіль не має значення яка, йодована, не йодована. Краще за все брати кам'яну, але я візьму ще кращий варіант. Це у мене сіль гімалайська, рожева. І наступний інгредієнт – це олія. Ідеальний варіант – це оливкова олія холодного віджиму. Я сьогодні пішов купити олію, але ту, яку я люблю, ту марку або хоча б того, цієї країни, італійської, я люблю олію, я не знайшов, тому я буду додавати льняну олію. Сіль додається за смаком, це все індивідуально, тому не кажу, скільки чого додавати, а відносно олії, олія теж додається за смаком і за бажанням, тому що від кількості олії залежить густина цієї намазки чи паштету. Тобто менше олії, він буде густіший, а більше олії буде більш рідка субстанція. Ну, одним словом, все це індивідуально. Тепер я буду солити, додавати олію і все буду взбивати за допомогою ось такого погрузного блендера. Ним найлегше. До речі, щоб правильно все взбити і добре взбити, ніколи не кладіть річ, яку вам потрібно перебити, перемішати, перемолоти, велику ємність, тому що, наприклад, там тарілку якусь, тому що ви нічого не зробите. Потрібно класти якомога в меншу тару, наприклад, ось таку. Власне, я все зробив, перебив повністю стрілки, вийшла ось така паста. Але ще хочу зауважити, що чим молодшими будуть стрілки часнику, тим ніжнішою консистенцією буде ось цей паштет. Я, наприклад, трішечки запізнився, десь на півтора-два тижні, потрібно було раніше зрізати цей часник, ці стрілки. Ну, але нічого страшного. Чому раніше? Тому що от зараз я дістану, ось бачите, є такі волокна зустрічаються. Вони жорсткі, ви їх нічим не переб'єте, ніяким блендером він вам не допоможе. Навіть в ступці бити не розіб'єте. Мені це, наприклад, не заважає, але якщо вам це якби не дуже пасує, якщо для вас це критично, то просто зрізайте раніше ваші стрілки і вибирайте найм'якші фрагменти з них.
І тоді буде паштет такий просто кремоподібний. Що далі буду робити? Далі потрібно це все зберігати. От так от якось воно виглядає не дуже, тому я перекладу все ось в таку тару і поставлю у холодильнику. Холодильнику може зберігатись кілька місяців. Є інший варіант. Розкласти все якісь пластикові ємності тонким шаром і зберігати в морозилці. Заморозити, закрити кришкою і заморозити. В будь-який момент дістали, ножем відрізали необхідну кількість і назад заховали в холодильник, а цю необхідну кількість, ну, наприклад, кинули в суп. Ну, як варіант. Але я більш люблю це використовувати як якийсь соус до якихось страв. Дуже смачний, дуже тонкий аромат. Ну, власне, зараз буду перекладати все ось таку тару.